Абітурієнти на Тернопільщині складають мультипредметний тест. Що кажуть про завдання та коли зможуть отримати результати? Хоче познайомитись із мамою донора. Чоловік, який став першим, кому зробили трансплантацію у Тернополі, готується до виписки. На Тернопільщині зменшилась кількість людей, які шукають роботу, які вакансії користуються попитом і яку зарплату пропонують. Випускниця Тернопільської обласної школи мистецтв Софія Пиріг сьогодні склала мультипредметний тест. Каже, до іспиту готувалася з репетиторами та за вебінарами від Міністерства освіти. Також проходила пробний мультипредметний тест. Перед день до цього складання тесту я дуже сильно хвилювалась, але потім дуже дякую своїм вчителям, які мене готували. Справді, вони мені сказали, що треба йти з холодним розумом, лишити ці емоції вдома. Я так і зробила. Завдання для всіх, я думаю, буде доступні. Хто готувався, дуже все легко. Я дуже задоволена своїм результатом. Випускник української гімназії імені Івана Франка Юрій Масловський хоче вчитись на психолога. Розповідає, 120 хвилин йому вистачило, щоб вирішити всі завдання. Власні відповіді вже перевірив. Час вистачило з головою, тому що я закінчив екзамен за 40 хвилин до кінця. Тобто я витратив загалом десь годину 20. І при тому, що я здійснив десь 3 перевірки остаточних після виконання, тобто я виконав екзамен десь за годину. Може, в першу чергу задоволений математикою, тому що я написав математику на 29 з 30 тестових балів. Я допустив там лише одну помилку, я знаю, в чому вона полягає. Мову я написав на 29 з 35, історію на 25 з 35. Тут, ну, задоволений. Але я розумію, що я міг написати краще. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк розповідає, на складання мультипредметного тесту в області зареєструвалося 6159 абітурієнтів. Заради безпеки учасників тесту заборонено називати час і місце, де вступники складають іспит. Основна сесія мультипредметного тесту стартувала 18 липня, каже Юрій Шайнюк. За його словами, більше половини абітурієнтів в області склали тест. Після іспиту вони можуть перевірити власні відповіді. З української мови та історії України максимально можна набрати 35 тестових балів, і потім ці тестові бали переводяться у 100-бальну шкалу. А з математики 30 максимально можна набрати тестових балів. Діти, коли закінчили тестування, вони зразу отримують результат у тестових балів. Є таблиці переведення, але офіційні результати на їхніх сторінках будуть не пізніше 12 серпня. Юрій Шайнюк розповідає, ті абітурієнти, які через війну виїхали за кордон, також складають цей іспит. За його словами, за межами України на тест зареєструвалося більше 12 тисяч осіб. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Найближчими днями на Тернопільщині відбудуться навчання військових різних підрозділів. Про це під час брифінгу розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Тому ви можете побачити техніку, яка буде їздити по області, але знову ж таки попереджую всіх, знімати на камери, виставляти в засоби масової інформації категорично заборонено. Максимально, якщо ви сумніваєтеся, що це техніка наша чи ворожа, ви маєте можливість телефонувати на лінію 102 і повідомити про цю техніку. Тоді вам буде надано все відповідь. Почуваю себе прекрасно. У порівнянні з тим, як було до операції, після операції – це дві різні речі. Вже практично бігаю. Так, про своє самопочуття говорить 38-річний одесит Андрій Чурзін. На трансплантацію серця чоловік чекав рік. До цього, каже, 6 років хворів. Не міг нормально дихати та ходити. Чоловікові поставили діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. При цьому захворюванні погано працюють шлуночки та розширюються всі камери серця, каже Андрій. У мене серце розпадалося, просто розпадалося. Воно нічого не тримало так, як повинно було би бути. Як мені сказали, що ніби вада була вродженою, але через мою роботу я надихався кислотою. Хвороба показала себе. Я працював автослюсарем. Згодом чоловікові подзвонили та сказали, донор є на Тернопільщині. Він одразу приїхав сюди. Чекав завжди, сподівався. Найголовніше, все-таки здійснилося те, про що я мріяв. Найбільше, розповідає Андрій Чурзін, боявся не операції, а того, що її може не бути. Страх був, що мене розкриють і закриють назад. Мене в лютому у Вінниці розкрили, а в донора була зупинка серця. І мене закрили назад. Тобто операція не відбулася. Я боявся, що буде те ж саме. Вторая, я боявся, що буде те ж саме.
серце, яке пересадили пацієнту, віддали рідні чоловіка, якому діагностували смерть мозку. Привезли орган з Чортківської лікарні. З матір'ю донора, каже Андрій Чурзін, планує познайомитися. Читав відгуки його матері і з нею потім хочу познайомитися. Трансплантацію серця на Тернопільщині робили вперше. Операцію провели лікарі обласної лікарні спільно з колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Кардіохірург Володимир Мороз розповідає, працювали більше 6 годин. Все пройшло вдало. Вдало підібрали дози препаратів, але особливість трансплантаційних пацієнтів в тому, що вони повинні пожиттєво приймати імуносупресори, постійно їх контролювати з певною періодичністю, щоб підтримувати цю концентрацію імуносупресорів в крові постійно. Тоді цей орган буде працювати дуже довго, ефективно і людина буде жити якісно. У команді, яка робила трансплантацію серця, були десятки лікарів, каже одна із них – анестезіологиня Ольга Костів. Звичайно, було страшно. Звичайно, було так, скажімо так, хвилююче, але ми дуже довго готувалися до цього. Ми їздили до інших колег, ми їздили в закордонні клініки, вчилися, як дивилися, як це відбувається. Тому, в принципі, ми були готові до такого моменту. Дякуємо Богу, дякуємо команді, дякуємо самому пацієнту, який мав тягу до життя, бажання жити. Кардіологиня Софія Маслій каже, після операції пацієнт швидко пішов на поправку. Завтра Андрія Чурзіна виписують. Коли він вийшов на вулицю своїми ногами без допомоги сторонньої, це нас дуже потішило. От. І взагалі, ну, ми раді, що він так скоро виписується з стаціонару, ну, завтра готується на випуску. Тобто пройшло 2,5 тижні після оперативного втручання. Для нас це успіх. В Одесі на Андрія чекають матір і брати. Також у чоловіка є 8-річна дитина. На запитання, що планує робити після реабілітації, відповідає. Жити. Тільки жити. Тільки жити. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянка Людмила Кривоз за освітою бухгалтер. Жінка розповідає, шукає роботу з травня. Зараз їй пропонують вакансію продавця. Каже, цей варіант не підходить через графік та зарплату. Графік мені не підходить, оскільки в мене дитина до 6-річного віку. Графік мені пропонують до 22-ї, до 22-ї 30. Мені ще потрібно, якщо це якась дружба чи Канада, мені потрібно ще добратися додому. Хочу хоча б мінімум 10 тисяч. А пропонують? Пропонують, ну, 8 максимум. Надія Рощенюк прийшла до центру зайнятості, щоб забрати документи, адже знайшла роботу. Жінка працюватиме продавцем. Каже, на пошуки витратила півроку. Не можу сказати, що війна вплинула на це. Роботу було важко знайти ще до війни. Ольга Ковик з Миколаєва 2 місяці проживає на Тернопільщині. Жінка розповідає, раніше працювала у медичній сфері. З попередньої роботи її звільнили. Тут, каже, стала на облік, щоб отримувати фінансову допомогу як безробітна. Нової роботи не шукає. Поки що в мене немає можливості. Бо в мене дитина маленька, 3 рочки, садочки не працюють, мені нема куди її діти. Чоловік в Миколаєві залишився, ми самі тут. Понад 200 переселенців знайшли роботу на Тернопільщині від початку повномасштабної війни в Україні, розповідає заступниця директора Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Галина Приступа. За її словами, щоб знайти роботу, переселенці повинні надати довідку внутрішньо переміщених осіб. Є варіанти, коли людина не звільнена з роботи і виїхала, і не має можливості зв'язатися зі своїм роботодавцем. Тоді вона звертається в центр зайнятості, пише заяву на звільнення від даного роботодавця за умови, що вона не може з ним зв'язатися. На Тернопільщині на одну вакансію претендують 14 людей, розповідає директор Тернопільського обласного центру зайнятості Василь Олещук. Понад 6,5 тисяч на сьогоднішній день перебуває людей на обліку. Якщо взяти проаналізувати більше-менше, безумовно, що менше. Тому що в відповідному періоді минулого року було біля 10 тисяч. Через повномасштабну війну в Україні кількість роботодавців, які звертаються до служби зайнятості, також зменшилася, каже Василь Олещук. За 7 місяців 2022 року в службу зайнятості звернулося понад 2 тисячі роботодавців, які запропонували безробітним понад 6700 вакансій. Безумовно, мала чи велика кількість – це третина з того, що була за відповідний період минулого року. Тенденція любого ринку – це розширення, збільшення робочих місць і так далі. На сьогоднішній день багато роботодавців, ну, прикрили свою діяльність, а
ті, які на сьогоднішній день працюють, безумовно, вони не розширяються. У Тернопільському обласному центрі зайнятості приблизно 500 вакансій, середня зарплата майже 9 тисяч гривень. Василь Олещук розповідає, найбільший попит мають такі спеціальності, як швачки, водії, продавці, перукарі, кухарі, менеджери, бухгалтери. Постійною є також потреба у лікарях та медсестрах. Мирослава Західна, Оксана Гальяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Бельгієць українського походження Назар Черепанин допомагає шукати автомобілі для військових у Тернопільському благодійному фонді «Колеса перемоги». Переважно, розповідає, машини купують у Великобританії. Нещодавно звідти чоловік привіз для бійців 4 позашляховики. Середній автомобіль, який ми купляємо, якщо ми говоримо про отакий 4х4, повнопровідний, десь зараз за 7-7300 тисяч доларів можна купити. І це враховуємо всю вартість, тобто від А до Я, від купівлі у Уельсі, де ми більшість наших автомобілів купляємо разом з транзитом в Україну і з ремонтом тут в Тернополі, до доставки на передові лінії. Чоловік 2 місяці волонтерить у цьому фонді. Каже, покинув роботу в бельгійській IT-компанії, щоб допомагати українським бійцям. Зараз, каже, планують благодійний автопробіг Європою. Нам, власне, вигідніше для України збирати кошти не в українців, які вже і так мають багато проблем, а от, власне, в європейських інституціях, в європейських компаніях, в наших знайомих. То ми купимо, як ми завжди робимо, у Уельсі машини, швидкі машини, пікап машину, та як зараз, і будемо ними їхати по всіх тих містах, по всіх тих країнах, щоб трошки, звичайно, теж людям показати, що ми робимо. Будемо намагатися, щоб теж в нас якоїсь гуманітарної допомоги трошки було, щоб ми теж показали, чим ми займаємося поза машинами, і будемо збирати кошти. З 2014 року благодійний фонд «Колеса перемоги» передав українським бійцям понад 200 автомобілів, розповів керівник фонду Ярослав Колодій. За його словами, гроші на придбання авто дають волонтери. Донори з всього світу на сьогоднішній день присилають кошти. Це питання довіри. І автомобілі ми купуємо в Великій Британії переважно. І з автомобілі з лівим кермом, ті, які дають можливість, перепрошую, з правим кермом, ті, які дають можливість, що багато москалів вони не знають про те, що автомобілі в Європі можуть бути з правим кермом і там стріляють в ліву сторону. Це ті автомобілі, які рятують життя хлопцям. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. На Тернопільщині поліцейські затримали чоловіка, який вбив свого односельчанина дерев'яними різками. Про це розповів старший слідчий обласного управління Нацполіції Ярослав Герасимів. За його словами, підозрюваний сам зателефонував у поліцію, коли зрозумів, що односельчанин не дихає. Сталося це у Мельниця-Подільській громаді. Ярослав Герасимів каже, у ході слідства з'ясували, що загиблий ламав замок в коморі підозрюваного і обкрадав його. Через це той його побив. Він розпочав конфлікт з потерпілим, під час якого став наносити удари кулаками рук в область голови. Потерпіла, а також наніс велику кількість ударів гілками, які отримав в руках, по тілу потерпілого в область голови, рук, ніг, тулуба. Підозрюваного було затримано в порядку статті 208 КПК України. Останнього було повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 21, тобто тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті потерпілого. На даний момент вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваного у вигляді тримання під вартою. Ярослав Герасимів каже, стаття, яку інкримінують чоловікові, передбачає ув'язнення на термін від 7 до 10 років. Голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак показує укриття на вулиці Симоненка 5А у Тернополі. Каже, має тут квартиру, тож разом з іншими мешканцями облаштовував це приміщення. Тут є питна вода, свічки та ліки. Також замовили лавки. Ми придбали такі засоби, я рахую, які повинні бути в кожному підвалі. І лопата, і ломик, і аптечка, і свічки, рукавиці, фонарик, зажигалка, засіб для розпалення вони, респіратори. Сьогодні наш мешканець Василь, він волонтер, приніс на засоби медичні різні. Бачите, цілий ящик, тобі і халати, і бинти, і тампони, шокоспинні засоби, і шприци є.
В укритті є два виходи. Місця вистачить для усіх жителів будинку, каже Сергій Лупак. Одна із мешканок, яка допомагала облаштовувати укриття, Лілія Перцак, каже, у першу ніч повномасштабної війни принесла туди ковдри з дому. Ми не були до того готові першу ніч, не було зразу нічого, але наші хлопці, чоловіки допомогли облаштувати, принесли лавки, одіяла побрали. І так, хто діти спали, поставили лавки, хто що мав, якесь крісло, ну, покривала повиносили. І так ми до ранку добули. Сергій Лупак каже, загалом на облаштування укриття витратили приблизно 3 тисячі гривень. Це кошти з бюджету ОСББ. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні у суді розпочали розглядати апеляцію лікарів, яких визнали винними у смерті 12-річного тернополянина Романа Кулака. Йдеться про двох лікарів Жидачівської районної лікарні – хірурга Юрія Михайлюка та інфекціоністку Ганну Чущак. Їх 12 травня цього року Миколаївський суд Львівщини визнав винними в неналежному виконанні обов'язків та присудив 2 роки ув'язнення Ганні Чущак та 3 роки Юрію Михайлюку. Проте до останнього застосував амністію, а Ганну Чущак отримала 1 рік умовного терміну. Нагадаю, через неправильно встановлений діагноз 12-річний Роман Кулак помер 5 років тому. Справу розглядали спочатку у Жидачівському суді Львівщини, потім у Миколаївському. Свою провину медики не визнали, тепер оскаржують це в Львівському апеляційному суді. Апеляцію Ганни Чущак не розглядатимуть. Сьогодні вона подала клопотання про закриття кримінального провадження за строком давності. Прокурор пояснює, згідно із законом таке право є. Цей строк наступив під час апеляційного розгляду вказаного кримінального провадження. Це не є реабілітуюча підстава. Фактично цією ухвалою ніхто не сказав, що вона є невинною у вчиненні злочину. Проте вона мала право подати вказану заяву. Відповідно, суд задовільнив вказану заяву і закрив кримінальне провадження. А от апеляцію хірурга Юрія Михайлюка суд розглядає. Адвокат лікаря Олег Мицик вимагає призначити повторну експертизу. Ми посилаємося на 2 підстави скасування вироку. Це невідповідність висновку суду, викладених в судовому рішенні фактичним обставинам справи. Одна з таких причин – це повністю перекручені покази, згладжені, описані так, як і прокурор пише заперечення. Покази експертів, які повністю заперечили те, що вони казали на пословому розслідуванні, що і було закладено до слова експертизи. Батько загиблого хлопця Володимир Кулак розповів, 5 років тому його син потрапив у Жидачівську лікарню. Там у нього діагностували тепловий удар та згодом гастрит. З Жидачівської лікарні дитину доправили до Львова. Батько хлопця каже, там йому діагностували заворот кишківника. Рятувати Романа не встигли. 27 червня 2017 року хлопець помер. Миколаївський районний суд на Львівщині визнав винними 2 лікарів Жидачівської районної лікарні. Вони навіть хочуть уникнути відповідальності за смерть мого сина. А за слова, тим більше, вони можуть постійно брехати і казати, що не було завороту, але в описі операції, я вам показував, є написано, що ліквідовано заворот. От є опис операції в лікарні «Охматдит». Якщо б вони діяли по протоколу, узгоджено, правильно, моя дитина була б жива. У засіданні суду оголосили перерву. Розглядати апеляцію продовжать у четвер. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. Понад 64 тисячі гривень для футболістів, які зараз на передовій, зібрали під час благодійного футбольного матчу у Бучачі. Про це розповів керівник Асоціації футболу Тернопільського району Дмитро Андрієшин. За його словами, грали команди збірна Бучацької територіальної громади і зірки тернопільського футболу. Матч завершився з рахунком 1-2 на користь тернопільської команди. Від початку травня це 25-й благодійний футбольний матч. За цей час на потреби футболістів з Тернопільщини, які зараз воюють, зібрали майже 750 тисяч гривень, каже Дмитро Андрієшин.